Непосвіченим легко проучити винахід науковця Сеса Дарлінга. Але саме тут, у цій скромній з технічної точки зору лабораторії, у цій прозорій посудині плаває відкриття ученого. Виглядає все дуже просто під час демонстрації, чи не так? Я маю на увазі, опускаєш їх, і вони працюють, але за цим багато роботи. Ці маленькі губки мало чим схожі на передову технологію, оскільки людське око не здатно побачити новацію. Винахід у тому, чим насичені ці губки, пояснює учений. У результаті обробки ми створюємо оліогубки. Коли їх опускаєш у рідину, у них проявляється ненаситний апетит на нафту. Вони швидко вбирають її в себе. Учений каже, обробка, що викликає у губки цей апетит, є справжнім технологічним проривом. Процес обробки, яку розробив Сес з колегами, вони назвали послідовний синтез інфільтрації. Працює ця технологія на нанорівні. У даному випадку атоми оксидованого металу зі складними наноструктурами проникають у волокна губки, наділяючи її здатністю ефективно сполучатися з нафтою в воді, розділяючи ці рідини. Учені переконані, що цей винахід може кардинально змінити процес очищення води від нафти, зокрема під поверхнею. Як тільки нафта опускається нижче поверхні води, утворюються хмари крапель під поверхнею. На сьогодні я не знаю жодних технологій, які здатні зібрати нафту так, як це робить оліогубка. Ці губки не лише очищають воду від нафти, вони зберігають цю сировину. Зібрана внаслідок розливу нафта для вжитку більше не придатна. Однак зібрано оліогубкою нафту можна використовувати знову. Цікаво, що й сама губка може бути повторно використана і навіть утилізована після вжитку. Якості, які зацікавили інвесторів. Різні компанії зацікавилися цим винаходом. До нас надійшло більше 100 запитів за останні кілька днів від компаній, які хочуть бути партнерами у різних ділянках процесу. У той час, як очищення водних ресурсів від нафтових забруднень є найбільш ефективним застосуванням губки, науковці сподіваються, що ця технологія може відкрити двері для інших винаходів. Ця технологія – лише верхівка айсберга. Ця технологія є безпечна для довкілля, на відміну від існуючих методів очищення води від нафти. Уляна Тлюк, Голос Америки.